пора кажи всім, що я зав'язав. А рішення остаточне, оскарження не підлягає. І оце їм передай. Послухайте, я вам скажу як юрист. Ви пропускаєтесь помилки. Подумайте про наслідки. Підете в зав'язку, все рухне. Братва вважатиме вас зрадником, а нове життя воно не складеться. На вас завжди дивитимуться косо. Ви ж зек, рецидивіст, півжиття по в'язницях. Тож, дослухайтеся до моєї поради. Візьміть гроші. Це підйомні. Візьміть свій старий пістолет, ось. І повертайтесь. Почекай, сідай. Забери це. Перекажи всім, що я відсидів, вийшов і зав'язав. І годі про це. Білорусь, Мінськ, середина 90-х. Андрійку, тато приїхав. Тато приїхав. Синку. Ну як ти? А? Усе, Надюша, не хвилюйся, усе скінчилось. Я всім сказав, що зав'язав. Ну, бачиш, живий і здоровий. Ходімо, синку. Ого. Бачиш фуру? Так. Велика машина? Так. Моя. Біжи. Завтра перший рейс. Ну, радію, твого чоловіка нормальна робота. Навіть не віриться, Колю. Ну, я ж тобі обіцяв. Тепер почнеться нормальне життя. Дякую тобі, кохана. За те, що вірила і не побоялася народити зеку двох дітей. За те, що кохала і чекала. Поглянь на мене. Я присягаю, що ніколи вас не зраджу, тебе і дітей. Я зроблю все, щоб ви були щасливі. Життя за вас віддам. Я вірю тобі. Справді вірю. Я ніколи не візьмуся за старе. У нашому домі більше ніколи не буде ментів. Чим залишатися? Так, да, нікому не виходити з будинку! Лежати, Котенко! Тебе заарештовано за підозрою вбивстві начальника ГУВР. Не вір нікому, я не винен. Чуєш, не вір нікому! Це не може бути! Не може бути! Це якась помилка! Вперед! На місці злочину було знайдено цей пістолет. Експертиза показала, що стріляли саме з нього. На ньому чіткі і свіжі відбитки твоїх пальців. Уловлюєш, Котенко? Пан адвокат, розкажіть популярно вашому клієнту, що йому світить. Докази проти вас неспростовні. За навмисне вбивство головного міліціонера міста можливе максимальне покарання. Вишка тобі світить. Я на суд спеціально прийду, щоб вирок почути. Але до суду ще дожити треба. Товаришу полковник, я попросив вас не перевищувати свої повноваження. Вина мого підзахисного не доведена в суді поки що. Адвоката сідай. Поясніть йому, що жителі міста страшенно обурені. Жадають самосуду. Роз'ясніть, що краще швидко в усьому зізнатися і їхати звідси якнайдалі. По етапу. А інакше не те, що за себе, я за своїх підлеглих наручаюсь.
Це ваші гроші? Вперше бачу. А тут багато. Це плата за вбивство начальника ГУВС? Погано, коли докази незаперечні. Вбивця він. А ви дружина вбивці. Ти краще за мене знаєш, що це підстава. А я попереджав вас, що вашим друзям не сподобається ваша поведінка. Я просив вас подумати про наслідки. Я не визнаю свою вину, я захищатимусь, зрозумів? Так, якщо коротко. Ось. Це... текст вашого щиросердного зізнання, яке ви зараз же підпишете. Жодних зізнань не буде. Отже так, начальника ГУВС убито вчора з твого пістолета. На ньому лише твої відбитки пальців. Зараз іде обшук у твоєму будинку. І я думаю, вже знайшли пачку грошей з твоїми відбитками пальців. Гроші великі, якраз замовне убивство. Колю, зрозумій, доказів проти тебе хоч греблю гати. Тебе неодмінно посадять, повір моєму досвіду. Тож, громадянине Котенко, не треба піднімати хвилю. Беріть і підписуйте щиросердне зізнання. А інакше... вашу дружину і дітей можуть позбавити життя. Я тебе зараз порву. Спокійно, спокійно. Я лише посередник. Звісно, мав вирішувати, наскільки вам дорогі ваша сім'я, діти, дружина. Але дослухайтеся до моєї поради. Звісно, вам дадуть максимальний термін. Але сім'ю не чіпатимуть, бо навіть більше підтримують матеріально. А назоні вас зустрінуть добре. Ну то що, підпишете? Чи ні? Ну от і молодець, зараз я викличу конвоїра, він звільнить вам руки і ви все підпишете. Ніхто ніколи не замінить блискучого офіцера, принципового керівника, доброго друга. Але втішає те, що вбивцю упіймано. Він у всьому зізнався і понесе справедливе покарання. Твою заяву про звільнення я підпишу. Хоч ти і гарна медсестра. Але я тебе розумію. Родині вбивців в місті життя не буде. Ну все, іди отримуй розрахунок. Ну а що, чоловік твій? Ти Миколу свого бачила? Нема у мене чоловіка. Добрий день, Надю. Добрий день. А ви хто? В'ячеслав Едуардович Сідой, адвокат. Друзі вашого чоловіка просили мене передати вам ось це. Що це? Гроші. Матеріальна допомога. Перекажіть тим, хто вас прислав, що мені від них нічого не потрібно. Вибачте, ви їдете? Як бачите. Далеко? За Урал, у Ханты-Мансийск. А що мені переказати друзям вашого чоловіка? Скажіть, я бажаю їм горіти у пеклі.
Моя дружина не приходила на суд, на листи не відповідає. Ти знаєш, що з нею? На жаль, я маю тебе ознайомити ось із цим. Вона розлучилася з тобою. І через суд позбавила батьківських прав. Таке буває. Співчуваю. Ти можеш зв'язатися з нею, дізнатися, як вона? Чи здорові діти? Гроші їй передали? Так, а вже ж передали. Вона поїхала за Урал. У Ханты-Мансийск. Куди? Ну, так вона сказала. Білорусь, місто Осиновичі. Нічого, доню. Все владнається. А дітей ми вдвох піднімемо. Так, Оленка? Так. Мамо, краще не треба при дітях. Надю? Надю, це ти! Привет. Подружко моя, Люба, ми 100 років не бачилися. Любов Олексіївна. Привіт, Марина. А це твої діти, так? Андрійко. Який гарненький. І донька Оленка. А чоловік де? Він помер. Важко так самі дітей ростити. Правильно, що повернулася. Нічого, ми тобі допоможемо. А це мій наречений Дмитро Саєнка. Дімо, ну чого ти стоїш? Іди сюди. Знайомся. Це Надя, моя подруга. Ми з нею разом і в школі вчилися, і в медучилищі. І до мединституту разом вступали. Ти, до речі, з другого курсу пішла. Ти в Мінський перевелася? Ні, довелося покинути навчання. Ну, так вийшло. Медсестрою тепер працюю. А це мій Дмитро, найкращий чоловік в Осиновичах. А ось і наш автобус. Чого стоїш? Ну, жба. Бери сумку. Так, Андрійко, ходи. А я все візьму. Дякую, дуже дякую. Ой, дякую. Ой. Господи. Надю, я ввечері зайду, добре? Чаю поп'ємо, поговоримо. Так, приходь, так? Звісно. Надюшенько, тримай. Ось так. От і все, мамо. Нема старого паспорту, немає старого життя. І правильно. Новий отримаєш. Замість загубленого. Без штампів і позначок. Дівоче прізвище візьму і дітей на нього переведу. Він нас не знайде. Після мединституту я працюю у в'язничній лікарні. Зарплата гарна. Дмитро мене кохає і до Петі дуже добре ставиться. Хоча це не його дитина. Петю, іди сюди. Іди сюди, дай я гляну. Так, секунду. Чу-чу-чу-чу. Все, біжи, за Андрійком грайся. Ой, думаю, з дня на день він зробить мені пропозицію. До речі, а твій чоловік чому помер? Серцевий напад. Бідолашна. Ну, ти, звісно, поки що маєш кепський вигляд, але нічого. Знайдеш собі роботу, звикнеш до нового життя і почнеш за собою доглядати. До речі,
У районі лікарні старша сестра звільняється. Я поговорю з головним лікарем щодо тебе. Він мужик хороший, інтелігентний. Я думаю, ти з ним спрацюєшся. Ви місцева? Так. Зрозуміло. Тоді ви маєте знати, що головне підприємство у нашому місті – в'язниця. Іноді важкохворі із ув'язнених у нас лежать. І взагалі ми з ними в одній зв'язці. Перев'язувальні матеріали, медичні препарати, деякі ми їм передаємо. А вони звітність про списання затримують. Непорядок. А що вдієш? Ми бюджетна організація. Сваритися з містоутворюючим підприємством нам не можна. Доводиться миритись. Неподобство. Чи яке? Заяву написали про прийом на роботу? Так. Чекаю вас завтра вранці на робочому місці. Спасибі. Привіт, Дмитро. Бажаю здоров'я. Кактуси поливаєш? Так, точно. Молодець. Ось. Направляю тебе в академію на атестацію. Мені скоро на пенсію. І я рекомендуватиму тебе на моє місце. Начальником в'язниці ти будеш хорошим. Ти працьовитий. Принциповий. Але зі своїми недоліками треба боротися. Що? Ми з людьми працюємо, Дімо. А ти співчуття виявляєш тільки до своїх кактусів. Співчуття? Ти надміру суворий до ув'язнених, на мій погляд. В роботі порядок – це головне. Так, контингент у нас, звісно, неприємний. Неприємний. Але до людей потрібен гнучкий підхід. Гнучкий? Тож подумай над цим. Якщо буде треба, я у себе. Спрев по горло. Чашку потім віддам. Від Миколи Котенка. Гришині Любові Олексіївні. Шановна Любова Олексіївна, у вас є всі підстави налюбити мене. Але дуже прошу прочитати мій лист до кінця. Думаю, ви знаєте, що Надя розлучилася зі мною і позбавила батьківських прав. Не маю права засуджувати її за це, не зміг зробити її щасливою. Але мені необхідно знати, що з нею і моїми дітьми все добре. Хочу мати можливість писати їй листи. Не знаю, де вона тепер, але впевнений, що ви знаєте її адресу. Благаю, перешліть їй мого листа, а вона нехай сама вирішує, читати його чи викинути. І, будь ласка, повідомте мені, чи здорові Надя і мої діти. Дякую. І пробачте вашому колишньому зятю, Микола. Надю, кохаю тебе тисячу разів. Сумую за тобою і нашими дітьми. Пробач, що так сталося, але життям присягаюсь, я не винен. Кохана моя Надю, повір, я не убивця. Ні, Колю. Не передам я доці твого листа. Нічого, крім горя, ти її не принесеш. Годі. У неї тепер нове життя.
Тобто як не видасте? А що мені робити тепер? Навести лад в документації. Отакі писульки я більше не прийматиму. Все має бути чітко. Бланк. Два підписи, мокра печатка. Раніше завжди видавали. А тепер я старша сестра. Для цього є правила та інструкції. Час припиняти це неподобство. Отак і перекажіть вашому начальству. Тепер в лікарні буде порядок. Товаришу майор, жодних перев'язувальних матеріалів і ліків не видали. Ти про що, сержанте? Нова старша сестра не бажає нічого видавати, поки ми акт списання витрачених матеріалів не привеземо. Не знаю, що з нею робити. Вчися домовлятися, сержанте. Так точно. Мегера якась, просто жах. Що це за самодурство? І вам добрий день. Добрий день. Я заступник начальника в'язниці Саєнко. Угу. А ми з вами десь бачилися? Так, Дмитре. Я Надія. Марина нас знайомила, але це нічого не змінює. Перев'язувальні матеріали та препарати я вам не видам. Я вашому співробітнику вже все пояснила. Надія. У нас серйозна установа, а ви з дурницями своїми... Добирайте слова! Це не дурниці, це моя робота. А в роботі головне – порядок. А у чому, власне, річ? А річ у тім, що відсутній належним чином складений акт про списані матеріали, які раніше отримав в'язничний медпункт. І я не можу заплющити на це очі. Бо є порядок, і він однаковий для всіх. Надія... Федорівна. Федорівна. А, Надія Федорівна... Кроком рушу машину, сержанте! Надія Федорівна, я від імені нашої виправної установи щиро вибачаюсь перед вами. І обіцяю, що найближчим часом особисто розберуся з ситуацією, що склалась. До побачення. На все добре. Колю, надії у мене немає. Куди моя донька поїхала, я гадки не маю. Але навіть якби знала, де вона, я б їй твої листи не присилала. Може, ти і не винен, але саме ти скалічив моїй доньці життя. Тому прошу по-доброму. Припини писати їй листи і більше не шукай її. Прощавай. Привіт. А ти пам'ятаєш, що у тебе п'ятницю день народження? Ну, звісно, 35 все-таки. А у мене ідея. А що, як ми відсвяткуємо у тебе вдома? Я все приготую. Посидимо по-сімейному з гостями. Ні, краще в ресторан підемо, так простіше. Ти не хочеш, щоб я господарювала у тебе вдома? Пробач, я поки що не готовий. Краще якось іншим разом. Добре. Я приятеля покличу. А ти подругу запроси для компанії. У тебе хтось є на прикметі? Так. На людину ти, звісно, не дуже схожа, але так краще. Значно краще. Слухай, Марину, мені якось... ніяково мені. Я 100 років у ресторані не була і... Нічого особливого. Просто посидиш, вип'єш вина, потанцюєш. До речі, згадай, що ти молода жінка. Ха-ха-ха.
До того ж, уявіть, відчиняються двері і заходить начальник училища. А наш Дмитро бере склянку і каже: «За милих дам, і, зокрема, за Зою Іванівну». А Зоєю Іванівною звали дружину начальника училища. Дімка, давай. Надю, дозвольте вас запросити. Мариночко, та що ж це ми з вами сидимо? Я справді. Чого це ми сидимо? Ось. Акти списання правильно оформлені. Спасибі. Робочий день за хвилину закінчиться. Дозвольте мені вас підвести додому. Це зайве. До автобусної зупинки 5 хвилин. Ну, добре. Дозвольте вас провести хоч до автобусної зупинки. Але тільки до зупинки. О! Матінко! От бачите, погода псується. Опад у вигляді снігу і дощу. Навіть Дмитро, погода дякую. За мене. Дякую. Дозвольте мені вас підвести. Та... Ну, гаразд. Ось тут я живу. Дякую, що підвезли. Надю, я б залюбки випив чашечку чаю. Скажіть, у вас вдома є чай? Але вдома мама і діти. Я пограю з дітьми, поки ви підете заварювати чай. А мама? Мама дуже зрадіє. Ну, якщо мама зрадіє, ходімо. Моя мама робила таке саме пісочне печиво. І таке ж смачне. Справді. Угу. Ви мене перехвалите, Дмитре. Таку прекрасну жінку неможливо перехвалити. Тобі смачно, Андрійку? Дуже смачно. Я люблю його кусати. От так. Диво, у нас з тобою однакові смаки-кусаки. Смаки-кусаки. Любова Олексіївна, зрозумійте, що мені немає життя без моєї сім'ї. Не вірю я, що ви не знаєте, де зараз Надя і мої діти. Прошу, повідомте мені, як вони. І передайте Наді мої листи. Продовжуватиму писати їй на вашу адресу.
Це вам. Не знаю, які ви квіти любите. Ви скажіть, і наступного разу я куплю такі. Не треба. Ось. Дімо. Ну, ви ж розумна людина. Я не можу прийняти ці квіти. Ви наречений Марини, а я її подруга. Так не годиться. Я вважаю Марину прекрасною жінкою, але її нареченим я ніколи не був. Я не одружений і абсолютно вільний. Ви вдова, отже, теж вільна жінка. Ми дорослі люди, я не бачу перешкод для спілкування. Ви квіти візьмете, чи нехай зів'януть? Як вони пахнуть? Понюхайте. Понюхайте. Чудово, правда? У вас за 2 години робота закінчується. За 2 години. Ходімо в кіно. Дякую за запрошення. От. Але сьогоднішній вечір я маю присвятити родині. Тому в кіно з вами піти не вийде. А це не страшно. Сходимо завтра. Або післязавтра. А краще післязавтра вже, напевне, сходимо. От. Ось. А дозвольте мені після роботи вас підвести. Не треба. Це зайве. Вона набирає швидкість. Летить як ракета. Так, крутий поворот. Машина приїхала. Мама прийшла. Поведемося тихо. І годуємо маму вечерею. Надійко, ми вже майже за стіл сіли. Дмитро цілу гору продуктів приніс, а потім сам ще й диплети став. Я вперше бачу, щоб чоловік так добре готував. Сам приготував? Ну, я піду. Ось, але обіцяю, що найближчим часом ми всі разом поїдемо на природу. На природу? Ми з Андрійком і Любов'ю Олексіївною вже все розпланували. Ми їдемо на природу. Андрійко, смачного вам. Так, Оленко. Викликали, товаришу начальник? Так. Проходь, сідай. А чому так офіційно? Ти вже пробач, як є. Що сталося? Ні, я... Марино. Я... Ставлюся до тебе з великою повагою і вдячністю. І дуже ціную наші стосунки. Але між нами все скінчено. Я кохаю іншу жінку. Хто вона? Ну, це тобі не обов'язково знати. Я досить того, що я сказав. Так. Але, а як же так? Я думала, що ми... А Петя?
Він почав тебе татом називати. Марино, будь ласка. Твоєму синові я допомагатиму так само, як і допомагав. І ти теж можеш розраховувати на мою підтримку. Підтримку? Я все сказав. Хто вона? Марино, будь ласка, заспокойся і йди працювати. У мене тут теж повно справ. Проходь, Марина. А Надя де? Ви казали, вона вдома? Вдома. Сідай, не соромся. А я й не соромлюся. Нехай інші соромляться. Ну, от і добре. А ось і Надя. Привіт, Марино. І не соромно тобі? Я не розумію, ну як можна бути настільки підступною і безпринципною? Говори, будь ласка, тихіше, в будинку діти. Совість у тебе є? Я думала, що тобі допомога моя потрібна, а тобі мій наречений виявилось потрібен. Забудь про Дмитра, він мене кохає. Ну добре, нехай кохає. Від мене що треба? А ти не розумієш, так? Ти, та ти безсердечна і жорстока. І жорстокістю своєю ти чоловіка у могилу звела. Я в цьому не сумніваюся. Так. По-перше, я з тобою не хочу обговорювати особисте життя. По-друге, я у тебе нікого не крала. Угу. І я нікому не дозволю розмовляти з собою в такому тоні. Мамо, проведи, будь ласка, Марину. Я нікуди не піду. Підеш, Марина, підеш. Ні, пустіть! Я вашій доньці ще не все сказала. Якщо ти ще раз в цьому будинку без запрошення з'явися, я усім розповім, що батьком твого сина був не геолог, який загинув під час виверження вулкана. А сина ти від зека у в'язниці нагуляла. Я розповім. Віриш? То... он ви як. А як з тобою? Прийшла до нас, погрожуєш. Ображаєш мою дочку. Я жінка добра, але у мене де сядеш, там і злізеш. А ви не розумієте. Мені Діма майже як чоловік був. А у цих справах, дитинко, майже не рахується. Але я кохаю його. Гарне почуття, світле. Молодець. Скандалити навіщо? Прикро, я щойно була нареченою, а тепер не зрозуміло хто. Ну, чому ж не зрозуміло хто? Ти гарна лікарка, ти мати, ти подруга Наді. Не чужа нам людина. Хлопчики наші, дві Петя і Андрійко наш дружать. Надя теж переймається, що так вийшло. Вона добре до тебе ставиться. Перемилиться, лихо добро буде. Треба дружити, а не сваритись. Так. Яка краса. Так. Ось так. Оленка наша як добре на свіжому повітрі спить. Дядя Діма дуже гарний. Я знаю, він скоро стане моїм татом. Ти брешеш, він моїм татом стане. Він моїй мамі квіти дарував і повезе нас додому. Він буде моїм татом. Не буде! Бабуся казала, що буде. Моя бабуся все знає. Все одно не буде!
Допоможіть, мамо! Допоможіть, мамо! Андрійко, відійди. Він просто послизнувся. З тобою все гаразд? Мене тато врятував. Що сталося? Як він упав? Випадково. Ти дуже злякався? Ні, мене тато врятував. Ну все, нічого не болить. Ти мій, ти злякався, моє сонечко. Надія, я кохаю вас і прошу стати моєю дружиною. Я присягаюся, що буду вірним чоловіком і гарним батьком вашим дітям. Нашим дітям. Скажіть одне слово, я буду найщасливішим майором нашої пенітенціарної служби. Шановні гості, я хочу запитати наших молодих. Чи згодні ви, Надія, стати дружиною Дмитра? Так! Минуло 15 років. Хлопці, Андрійко, Петю, ану, дайте я на вас погляну. Дякую, любі, що завітали до мене перед випускним. Ну? Бабусю, може все ж таки з нами підеш? Не можу. Тиск. Твоя сестра Олена потанцює з тобою за мене. Ходімо, ходімо швидше. Я хочу подивитися, як ви танцюватимете випускний вальс. Я не хочу танцювати. Це дурниці. Хочеш, не хочеш, а будеш, бо ми репетирували. Репетирували? Репетирували. Андрій, на юридичний вступає? Угу. Хоча й ти стопами батька. А що, Петя, визначився зі вступом? Та у нього в атестаті самі трійки. В армію збирається. Але нічого, Петя, у мене хлопчик розумний. Хитрий він у тебе, а не розумний. Сподіваюся, армія піде йому на користь. Подоросліше і візьметься за розум. Візьметься за розум. Ну, ми такого не знаємо. Ми без батька виросли. Дім. Без батька та не без допомоги. Тебе посадили 1997 року. Де тоді була твоя дружина? Зараз вона може бути взагалі в іншій державі. Вийшла заміж, змінила прізвище. Новий чоловік усиновив дітей. Хто скаже, де вона тепер? Тож зрозумій, змирись. І забудь. Я свою Надю ніколи не забуду. Минуло 5 років. Ось і дійшла черга і до нашого відмінника. Найкращий випускник нашої юридичної академії. Саєнко Андрій. Так. Ура. Так, найкращий випускник. Радий вручити вам диплом з відзнакою. Дякую. Молодець, молодець. Ну що, скажеш кілька слів? Давай. Друзі, завжди будьмо справжніми. Ура! Андрія, дочекаємось. Батько, вітаю. Синку, ми так тобою пишаємось. Молодець. Дякую, дякуємо. Ходімо, ходімо, ходімо. Там вже всі чекають. Всі чекають. Справді? Ходімо. О, Андрійко, який гарний, який красень.
Андрійко, ти мій герой. Вітаю. Петька. Вітаю, Андрюхо. Я впевнений, ти станеш генералом. Дякую, друже. Дякую. Ну що, за традицію, яка у нас з вами давно вже склалася, вітаю. Пропоную всім відсвяткувати цю прекрасну подію у нас на дачі. Машини вже подані. Тож прошу вас проходити до центрального під'їзду. Це чудово, тільки мені з друзями треба попрощатись. Андрій. Я миттю. За хвилину Андрій. Біля машини зустрінемось. Андрій. А ви покваптесь, будь ласка. Ходь. Так. А ви у нас, я так розумію, друг Андрія, так? Як вас звати? Друг дитинства. Ага. Як вас звати? Петро. Петро. Ми з Андрюхою в школі за однією партою сиділи. Он як. А зараз чим займаєтеся? Ну, в армії служив. Mm-hmm. А після армії ось Дмитро Сергійович до себе на роботу взяв. У в'язницю. Он як. На гітарі грати вмієте? О, у цій справі я Бог. Чудово. Ну, тоді їдьмо з нами. Наливай швидше. Ну, нужбо. Хлопці, що я хочу сказати цієї урочистої миті? Ну? Я хочу випити за те. Він хоче випити за те? Щоб ми не забували один одного. Щоб ми завжди прикривали один одного. І найголовніше, щоб ми ніколи не скурвились. За те, щоб ми ніколи не скурвились.